Хуст традиційно відкрив концертний сезон на початку травня цього року дійством до Дня матері. Ну, а оскільки він святкується другу неділю травня, а друга неділя травня у нас День міста, тому ми вирішили привітати всіх матусь сьогодні. Саме сьогодні іншої святкової концертної програми. Тож Україна вітатиме матусь за тиждень, а от Хуст уже надіслав вітання найріднішим. Рідна і прекрасна у всі віки жінка матір була уособленням святості, ніжності і любові. Двогодинна концертна програма не могла не потішити місцевих, навіть ті, хто проходив повз, зупинялися, аби приєднатися до святкової події. Мама – це найдорожче, що є у світі. Мама – це життя. Мені здається, що це одне із найважливіших свят. У концерті взяли участь як діти, так і дорослі. Зокрема, на головній сцені міста виступили самодіяльні народні колективи, серед яких «Синьогори», а також вихованці Хуської школи мистецтв, танцювальні клуби «Рондо» та «Позитив». Кожен виступ був присвячений мамам. Я дуже люблю свою маму, вона в мене найкраща. Моя мама – це для мене все. Люблю її дуже. Однак головним номером концерту став виступ Вікторії Воробканич. Вона виконала пісню «Мамині долоні» на слова і музику Ігоря Іванцєва. Тринадцятирічна дівчина зізналася, виконує композицію не вперше, однак щоразу під час виступу відчуває хвилювання, тому що співає її для своєї мами та бабусі. Моя мама – саме чудова людина в світі. Дякую їй за те, що вона мене народила. І дуже вдячна за те, що вона є і в цьому мене навчає. День матері – це одне із найзворушливіших свят, адже кожен із нас з дитинства і до своїх останніх днів береже в душі єдиний і неповторний образ мами, яка все розуміє, простить і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Мені здається, шанувати, добре себе поводити, дбати про себе, бути здоровими. Тож щастя і краса материнства в усі часи оспівувалася художниками та поетами. Відрадно, що ця традиція жива і до сьогодні. Шановні матусі, бабусі, вітаємо вас цим прекрасним святковим днем. Удачі вам, щастя, радості і запрошуємо всіх наступної неділі на святковий концерт.